Український музикант та лідер гурту «Канельзі» Святослава Карчук відмовився продовжувати брати участь у проєкті «Голос країни». Святослав щойно написав повідомлення. Команда «Голос України» повідомила мене про повернення у жовтні програми ВТР. Останні програми знімалися у січні 2022 року, а за моїми відчуттями, якщо відверто, ніби 100 років тому. Ті зняті взимку програми так і не вийшли в ефір у лютому-березні з очевидних причин. Наразі продакшн «Голос України» прийняв рішення показати відзняті до повномасштабного вторгнення Росії епізоди, додавши щось актуальне, бо життя у січні 2022 та вересні 2022 різні всесвіти. Розумію рішення команди проєкту вийти в ефір, але мене у дозйомках не буде. Покажуть лише у старих січневих кадрах, написав Карчук. Моє завдання зараз – підтримувати бійців на фронті, на сході та півдні. Всім привіт. Це Харків, площа Свободи. І я пам'ятаю, як півроку тому стояв на цій площі. Було чути вибухи снарядів. Ракети влучали в будинки в центрі міста. І це був тільки початок російської повномасштабної агресії проти України. Сьогодні Харків вже зовсім інший. Сьогодні зранку я пробіг 12 кілометрів по Харкову. Я побував в обох парках центральних. Я побував в центрі, по вулиці Сумській пробігся. Дуже чисто. Вулиці прибирають. Магазини потрохи відкриваються. В кафе зранку сидять люди, які насолоджуються ранковим ще літнім сонцем. Як каже Сергій Жадан, над містом майорять українські прапори. Але до миру ще далеко. Буквально вчора, зовсім недалеко звідси, я був на лінії фронту, де зустрічався з бійцями, вітав їх з Днем Незалежності. Тому нам всім треба ще дуже багато зробити, щоб Харків і інші міста повернулися до мирного життя, а окуповані території були звільнені. Але я впевнений, що українці обов'язково це зроблять. У нас живе той дух свободи, який рухає нами, який приведе нас до перемоги. Слава Україні! Моє завдання зараз – підтримувати бійців на фронті, на сході та півдні. Допомагати Україні у благодійному турі «Океану Ельзу» – «Help for Ukraine Tour». Кожен сьогодні має наближати перемогу найбільш ефективним способом. Нам всім бажаю єдиного, щоб наша перемога настала якомога швидше. Я також нагадаю, що Святослав Карчук ще з початку війни активно їздить містами України і підтримує українців у найгарячіших точках. Він співає для військових, у метро для цивільних, для медиків, виступає на площах і у шпиталях. І, за словами співака, в перші дні війни він пішов до територіального центру комплектування і уклав контракт зі Збройними силами України. Тепер Вакарчук має звання лейтенанта Збройних сил України і направлений до Львівської військово-цивільної адміністрації. Львівська ВЦА у буквальному сенсі дала мені відрядження їздити по Україні та надихати людей. Такий це має вигляд, тому я на своєму місці. А якщо потрібно буде, безумовно буду захищати країну зі зброєю в руках, повідомив Святослав Вакарчук. Ну і також нагадаю зміни в особистому житті. Святослав Вакарчук вдруге став батьком. Ніхто не міг повірити в це, що Святослав Вакарчук знову буде мати кохану, наречену, тому що він не оголошував, що він одружився. Але Євгенія Єцута, кажуть, що його друга дружина, яка подарувала йому двійко малят. Вітаємо Святослава і дякуємо за підтримку на фронті. Та в тилу ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково включайте дзвінок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Слава Україні! Всім привіт зі Львова! Зараз я знаходжусь в дуже крутому атмосферному місці. Це великий зал Fest Republic. І ми разом з фестом, нашими друзями і партнерами, вирішили зробити саме тут мій сольний благодійний творчий вечір-концерт. Разом зберемо гроші для наших захисників. Буду грати один під рояль, так як придумую свої пісні, ну а деякі під гітару, так як бійцям на фронті. Розкажу вам, що бачив, що чув, ну і разом поспіваємо. Час згадувати старі слова.